Вибори не за горами. Агітпродукція вже заполонила міста та села. Однак все частіше надходять скарги про те, що плакати, стенди, листівки, постери всіма способами нищать. З такою проблемою до редакції М-студіо звернувся житель села Лавки. Чоловік скаржиться. Розклеєні напередодні агітаційні матеріали зривають невідомі. На стовпи ліпити ці плакати не можна. Це порушення закону. У нас є табличка. Усередині тут нема ні, не бачите плакатів, табличка там є, там можна ліпити. І звідти ніхто не зриває. Люди, якщо зривають, хто їх буде сходити? По-перше, ліплять десь вночі. Я не бачу, хто ліпить. Якби бачив, то я б вам сказав, хто ліпить і хто зриває. Ну я за тим не слідкую. Тим часом місцеві жителі вбачають у систематичному пошкодженні агітаційних матеріалів умисні спроби обмежити громадськість у доступі до інформації.